Мої предки залишили Україну дуже давно, у 1890-х. Я перша із родини, хто має можливість повернутися в Україну, не кажучи вже про Харків. З того часу, як вони поїхали, минуло багато років, три покоління. Британія була серед країн, які підписали Будапештський меморандум. Що з ним пішло не так? Росія, яка зобов'язалася не чинити агресії проти України, саме це і вчинила. Навіщо підписувати будь-які меморандуми, якщо вони нічого не вирішують? Ні, вони вирішують. Ми зобов'язалися, що агресора буде притягнуто до відповідальності. І ми робимо це. Міжнародна спільнота має очі і бачить, що відбувається. Це піднімає дипломатичну ціну. Кілька речей, які вам подобаються і не подобаються в Україні. Один раз чи навіть двічі мене просто прямо назвали ідіоткою, а потім хутко зникали. Я не знала, що робити, це так не по-британськи. А що ви робите, щоб перезарядитися? Я боксую з грушею. Хоча нещодавно я пошкодила зап'ястя, і тому зараз тимчасово не боксую. Я ходжу пішки, бігаю, плаваю, коли можу. Я люблю танцювати, граю на гітарі. Пані посол, дякуємо за запрошення. Із ваших попередніх інтерв'ю ми знаємо, що ваші родичі походять з України. Чи була у вас можливість відвідати місця, пов'язані з ними? Мої предки залишили Україну дуже давно, у 1890-х, і документів, які б точно свідчили, де саме вони жили, немає. Ми лише знаємо, що вони походили з Харкова та Харківської області. Тож, коли я поїхала у відрядження до Харкова, це було радше символічно, бо я не могла побувати в домі чи відвідати село, де вони жили. Я не змогла цього з'ясувати. Але все одно це були особливі відчуття – поїхати туди. Власне, я перша із родини, хто повернувся до України, не кажучи вже про Харків. З того часу, як вони поїхали, минуло багато років, три покоління. Тож навіть коли моя родина дізналася, що я їду в Україну, це вже було подією, бо досі ніхто з родини сюди не повертався. І коли я поїхала до Харкова, це було дуже важливо для моєї мами, що я їду туди, звідки походили її прабатьки. But it's also the case that when I visited in Kharkiv, I visited the killing field there, Drobitsky Yar. Але під час поїздки до Харкова я також відвідала Дробицький Яр, де були розстріляні 11 тисяч євреїв під час Голокосту. Там є пам'ятна стіна, на якій я знайшла прізвище моєї родини. Це означає, що когось із нащадків сестер-братів мого прадідуся було вбито в Дробицькому Ярі. І це відкриття щодо моєї родини було дуже важким. Дуже важко осмислити це. Але водночас все якось зійшлося. Стало зрозуміло, чому всі ці довгі роки неможливо було знайти жодної інформації про цю частину родини. Всі шматочки склалися в одну картинку. І моя мама була задоволена, звісно, нещаслива. Просто дізнатися, що насправді сталося. Наскільки я розумію, вашим предкам довелося втікати з України, чи радше Російської імперії, від погромів. Вони фактично рятували своє життя. Багато років говорять про антисемітизм в Україні. Але якраз перед вашим призначенням в Україну була унікальна ситуація, коли одразу і президент, і прем'єр мали єврейське коріння. Здається, і ті 73% виборців, які проголосували за Володимира Зеленського, їх взагалі не турбувало його походження. Які ваші враження? Що ви думаєте про Україну в цьому плані? Це дуже складне питання, і відповідь на нього має дві частини. З одного боку, я бачу, що українці можуть бути сліпими до єврейської віри. Нерідко на вулицях Києва можна побачити матріошок з класичними карикатурними рисами єврея. Чорний капелюх, пейси, мішок грошей.
Якби ви щось подібне спробували продавати десь у Британії, вас притягли б до відповідальності. Це б однозначно сприймалося як антисемітизм. А тут це можна купити скрізь. І не лише в Києві. Я вже трохи поїздила Україною і скрізь бачила цих матрьошок. І коли я питала у друзів в Україні, чи помічають вони ці антисемітські речі, більшість з них казали, що ні. Вони здебільшого орієнтуються на старезні стереотипи про євреїв, як людей з грошима та впливом. І як свідчать останні опитування, багато українців вважають, що євреї мають забагато грошей та впливу, зокрема і на життя українців. І ці упередження я називаю сліпими, бо ніхто не витягує їх на світло і не піддає сумніву. Це викликає стурбованість щодо ставлення до євреїв в Україні. І якщо відверто, я маю особистий досвід у цьому питанні, бо це правда, що моя родина втікала від погромів, а потім я дізналася, що інші члени родини були вбиті тут під час Голокосту. Тобто я знаю, якими трагічними можуть бути наслідки, коли твоя родина стає заручником цих стереотипів. Я вважаю, що Україна так само, як і інші пострадянські держави, ще має пройти шлях до розуміння, що таке антисемітизм. Цей процес є важким, і ця розмова дуже болючою, але цей шлях треба пройти, щоб чітко зрозуміти, що сталося. І щоб мати можливість іти вперед із новими уявленнями і свідомістю. І як на мене, цей виклик залишається. А те, що в Україні є президенти з єврейським походженням, з одного боку добре. Але з іншого, це не підштовхнуло до дискусії на цю тему. І як на мене, вона ще має відбутися. Утім, я також бачу, що починає зароджуватися певна позитивна тенденція. Особливо серед людей, молодших за 35-40 років, які щиро бажають осмислити всі складні моменти минулого України і вирішують прийняти цю історію у всій повноті, без купюр. Після серйозного напруження на кордоні з Росією цієї весни президент Зеленський нагадав про прагнення України стати членом НАТО. Він закликав не підходити до цього з точки зору далекої перспективи, не розглядати це у бінокль, а вирішити питання негайно. Чи можна вирішити це питання негайно? Чи можна його взагалі вирішити? Ясно, що держави НАТО підтримують прагнення України приєднатися до НАТО. Можна сказати, що питання про те, чи може Україна приєднатися, вже вирішено в принципі. Питання в тому, що для цього потрібно. І от розмови про це з українською стороною відбуваються регулярно, а зрушень нема. Моє завдання як посла контактного посольства НАТО полягає в тому, щоб поширювати обізнаність про НАТО і розвіювати дезінформацію, а також у тому, аби вести діалог з Україною, підтримувати і допомагати їй на шляху до членства. І правда полягає в тому, що у залученості України, її участі в операціях НАТО все чудово і прогрес є очевидним. Але що стосується інституціональних реформ, яких вимагає членство, то тут залишається багато роботи. В деяких сферах більше, ніж в інших. Одна з них – інституційна реформа в сфері оборони. Я послідовно і скрізь наголошую – воювати на фронті дуже важливо. Але так само важливо мати надійну систему підтримки в тилу. І тут повинен бути якийсь поступ. Якщо прогресу не буде, то є відкрита можливість для будь-кого сказати – Україна не готова. І це не так вже й складно вирішити. Так, тут багато суто технічної роботи, яка потребує часу, але повинна бути воля і ресурси, які ви готові вкласти у це, щоб показати прагнення вирішити це питання. І це можна зробити. На додачу, статус партнера розширених можливостей та план дій щодо членства чітко говорить про це. Є супутні реформи, в яких також має бути прогрес. Це судова реформа і реформа безпекового сектору. Тож я просто повторюю те, що завжди говорю, коли мова йде про НАТО. Питання не в тому, чи може Україна приєднатися до Альянсу. Це питання про те, що треба зробити для цього, які змістовні та довготривалі реформи потрібні для цього.
Британія була серед країн, які підписали Будапештський меморандум. Там йшлося про безпекові гарантії для України. Оглядаючись назад, що пішло не так? Лише одне пішло не так із Будапештським меморандумом. Одна країна порушила його. З того часу, як ми підписали цей меморандум, ми робили все, чого він вимагав від нас. Там було два зобов'язання. Чи не так? Країни-підписанти не вдаватимуться до агресії проти України. А у разі, як таке трапиться, країни-підписанти зроблять все, аби притягти агресора до відповідальності, згідно із міжнародним правом. От під чим ми підписалися. Ми не нападали на Україну. І ми притягаємо агресора до відповідальності у міжнародній системі. Питання до України та її партнерів полягає у тому, що потрібно, аби агресор поніс відповідальність. А з самим меморандумом відбулося лише те, що Росія, яка зобов'язалася не вчиняти агресії проти України, саме це і вчинила. Кожного разу, як Україна ініціювала будь-які переговори у форматі меморандуму, Британія була готова брати участь у них. І надалі теж готова. Якщо Україна захоче переговорів у цьому форматі, ми візьмемо участь. Але ключове питання, якщо відверто, те саме, що і з Мінськими угодами. Росія має виконувати те, під чим вона підписалася. Тоді постає інше питання, і багато українців запитують, навіщо підписувати будь-які меморандуми, якщо вони нічого не вирішують? Ні, вони вирішують. Ми сприймаємо міжнародне право і міжнародні організації як даність, як якісь розмови, що точаться десь там. Але коли Росія зосередила свої війська на кордоні з Україною цього року, як ви щойно згадували, її попросили дати пояснення ОБСЄ згідно із Віденського документу. Здається, дрібничка. Але коли всі члени ОБСЄ просять пояснити, що відбувається, це дає сигнал, що міжнародна спільнота має очі і бачить те, що відбувається. Це піднімає дипломатичну ціну за відповідні дії. Це може здаватися непомітним, але це і є дипломатія. Якщо ми подивимося на дії Британії в ООН, то є постійна увага до питання Криму, постійна увага до незаконної окупації Донбасу. Є резолюції, обговорення. Ми активно використовуємо ці механізми, щоб показати, що міжнародне право працює. Це не нічого, це важливо. Поговоримо про інцидент з есмінцем «Дефендер» поблизу Криму. Що це було? Може, ви можете розповісти щось додатково до того, що було відомо місяць тому? Дефендер здійснював подорож, під час якої він зайшов до Одеси, аби взяти участь у спільних навчаннях. Потім він продовжив свій шлях до Грузії із тим самим завданням. Для цього він обрав найпряміший шлях. Цей прямий шлях є міжнародно визнаним транспортним коридором. Під час цього переходу його супроводжував російський флот. Але росіяни їх про це повідомили. Це до питання ролі росіян у цьому інциденті. Те, що сталося, само по собі є цілком звичайною практикою. Але якщо подивитися на наслідки, то найголовніше, що це продемонструвало важливість міжнародного права. Коли британський корабель проходив міжнародно визнаним маршрутом, це свідчило. Міжнародне морське право існує, і воно робить цей прохід можливим. І це повертає нас до розмови про Будапештський меморандум. Це може лише здаватися дрібницями, коли Британія порушує питання Криму у Раді безпеки ООН. Так само і прохід Дефендера, там, де, напевне, ніхто і не подумав би проходити, продемонстрував, що це є міжнародно визнаним маршрутом для того, щоб ним користувалися у мирних цілях. Виявилося, що показати це було дуже важливо. Це була демонстрація того, що міжнародне право існує не просто так.
На борту «Дефендера» було підписано інший меморандум про партнерство на морі між Британією та Україною. Що саме передбачає ця угода? Ми можемо говорити про елементи цієї угоди. Тож угода передбачає допомогу у переобладнанні портової інфраструктури, більшість якої застаріла і потребує інвестицій. Крім того, угода передбачає будівництво кораблів, а також постачання сучасного обладнання на ці кораблі. Що насправді добре в цій угоді, що будівництво кораблів розпочнеться у Британії, але згодом переїде в Україну разом із підготовкою кадрів. Тож йдеться не лише про допомогу, але й про передачу ноу-хау, технологій того, як будувати і використовувати подібні кораблі. Є інформація, що у співпраці між Британією та Україною може з'явитися новий напрямок. Це зміни клімату та довкілля. Досі британська допомога Україні мала досить практичний характер. Про що конкретно йдеться у цій сфері? Тому що усі ці кліматичні програми та угоди виглядають досить віддаленими з України. Хоча ми дуже добре бачимо і відчуваємо на собі зміни клімату. Почнемо з того, що результати змін клімату відбуваються на Україні швидше, ніж у багатьох інших країнах світу. Не знаю, наскільки українці усвідомлюють те, що пропорційно температура зростає в Україні швидше, ніж будь-де у світі. Коли так відбувається, є прямі наслідки для аграрної галузі, врожайності сільськогосподарських культур, а також у вигляді надзвичайних природних ситуацій, таких як повені. Нещодавно я спеціально відвідала південний захід України. Поспілкувалася із жителями регіонів, постраждалих від повеней. Ми говорили також і про вирубки лісів у цьому регіоні, які також стали однією з причин повеней, а також зростання температур. Моє враження, що на місцевому рівні вже починають розуміти, що треба робити. Але повного комплексного розуміння зв'язку між цими подіями і змінами клімату ще немає. Гадаю, не допомагають розумінню і усі ці складні слова про зміни клімату, які виглядають імпортованими із Заходу. Тож, коли я починаю говорити з людьми про 26-ту конференцію сторін і національно визначені внески, та й більшість британців ставляться до цього так само. Ну як це відбувається на вашому щоденному житті? Але коли я починаю говорити із фермерами про те, як вищі температури впливають на їхній врожай, про те, що температури влітку вже сягають 40, тоді як зазвичай вони не перевищували 30 градусів, про те, як повені тепер вже регулярно знищують домівки, я не кажу вже про посіви. От тут же починається розмова. Тому що це те, з чим вони стикаються буквально кожного дня. Думаю, що це виклик для усіх. Почати говорити про кліматичні зміни доступною мовою. Так, щоб було зрозуміло, як це стосується щоденного життя. Коли це буде, це полегшить початок діалогу всередині країни про те, що треба робити. Чи не могли б ви трохи розповісти про свою родину? Напевне, було дуже важко підтримувати зв'язок із рідними під час усіх цих карантинів. Так, було неймовірно важко. І не тому, що мені погано на самоті. Власне, я непогано переношу самотність. Просто якщо пам'ятаєте торішній березень, першу половину місяця, коли впродовж десь 4 днів авіакомпанії почали попереджати, що вони припиняють літати, мій партнер був тут зі мною, а дітей, і це теж вже було ясно, почали відсилати з коледжів додому. А ми обидва також маємо батьків. І ніхто нічого не знав про те, що таке коронавірус. Тож ми вирішили, що коли авіасполучення припиниться, мій партнер має бути у Британії, щоб бути разом із родиною. Він полетів, і я не бачила його наступні півроку. І скажу вам таке, попри усі можливості бачити рідних наживо, попри усі соцмережі чи Zoom, який став надзвичайно популярним, що більше я ними користувалася, то більш самотньо почувалася. Звісно, краще це, ніж нічого. До того ж, і дешевше, ніж, наприклад, поговорити по телефону. Але бачити когось рідного у двовимірному просторі по той бік екрану і не мати можливості доторкнутися, то що більше ми це робили, то важчим це ставало. Звісно, я не сама така. Тисячі людей опинилися відрізаними один від одного впродовж минулого року. Я була лише однією з них. Але дякувати Богові, ми маємо вакцини, які просто дивом були розроблені за такий короткий час. І авіакомпанії почали відновлювати роботу.
І ми якось подолали цю проблему. Звичайно, певний рівень невпевненості ще залишається, в якій країні краще перебувати. Не з точки зору пандемії, а з точки зору близькості до родини. Але, думаю, з цим доведеться якийсь час жити. Чи думаєш, що цей час показав, що не зовсім добре для витривалості та психічного здоров'я весь час казати «Все добре, в мене все чудово», якщо насправді воно не так? Не варто боятися сказати, що мені не дуже добре. А ще саме тут я відкрила, що українці дуже теплі, дбайливі люди, які приносять дуже багато їжі, коли бачать, що з тобою щось не так. Неважливо, що саме з тобою, хворієш чи сумуєш, їжа. Втомився – їжа. Ну, я то з єврейської родини, я розумію, про що це, але… Гадаю, ми наближаємося до фінального бліцу. Що ви робите, щоб перезарядитися? Найголовніше – я боксую з грушею. Хоча нещодавно я пошкодила зап'ястя, і тому зараз тимчасово не боксую, що дуже дратує. Але я роблю багато інших альтернативних вправ. Я ходжу пішки, бігаю, плаваю, коли можу. Я люблю танцювати. Я граю на гітарі. І є ще один секрет, який вже не буде секретом. Під час карантину, коли всі відвідувачі йшли додому, я вмикала Apple Music, знаходила щось чудове танцювальне і танцювала у цьому великому будинку, розрахованому на прийоми. Було класно. Розумію, чому. Просто, щоб дати вихід енергії. Але я також багато читала. Нарешті руки дійшли до книжок по 1000 сторінок, які я не наважувалася б починати раніше. А що це була за книга? Це була «Життя і доля» Гройсмана, яку мені радили як ту саму книжку. І я тримала в пам'яті, що одного дня, коли я вийду на пенсію, я маю її прочитати. Але минулого року мені вдалося її прочитати, так само, як приквел до неї. Вони чудові. Можете назвати кілька речей, які вам подобаються і не подобаються в Україні? Можливо, дратують. Те, що подобається, я вже згадувала. Це неймовірна теплота українців скрізь, бо я вже досить багато попоїздила по країні. Була вже і на сході та заході, півдні та півночі. Країна велика і дуже різноманітна. Є відмінності у мові, страви різні. Але одна річ є спільною – це теплота людей. Це, напевне, мені найбільше подобається. І одразу за цим ще одне. Коли державі лише 30 років, в неї є якась пристрасть, якась відданість майбутньому, якої я не відчуваю у Британії. Що мені не подобається? Ну, одна така досить смішна річ. В мене у годиннику є крокометр, і він спрацьовує практично завжди, коли я їду машиною українськими дорогами. Такої вони якості. Він може легко нарахувати мені 10 тисяч кроків, поки я сиджу в машині. Тож програма великого будівництва президента може виявитися непоганою ідеєю. Ще одна, також радше смішна риса. Українці можуть бути дуже прямими, що інколи приголомшує. Коли я щойно приїхала, моя українська була майже окей. Але впевненості не було, бо не було достатньо практики. Я відчула цю прямоту на собі. Коли я була в магазині чи в метро і про щось питала, але не могла зрозуміти відповідь, намагалася пояснити, що не розумію. Люди швидко втрачали терпіння. Один раз чи навіть двічі мене просто прямо називали ідіоткою, і потім хутко зникали. Я не знала, що робити. Це так не по-британськи. Але ця прямота – другий бік медалі, де є також теплота та відкритість українців. До того ж, вже минуло достатньо часу відтоді, як мене востаннє називали ідіоткою в метро. Це означає, що моя українська покращується. Чи є якесь слово або фраза в українській, які говорять вам щось про національний характер?
Для мене, наприклад, в англійській це фрази, які починаються з I'm afraid you are wrong. Це ж зовсім інше, ніж сказати, що ти ідіотка. Так, це дуже по-британськи. Це можна вважати самоіронією або пасивною агресією. Залежно від того, як хто дивиться. Насправді це означає, що ти ідіотка. Але я намагатимусь, щоб це лунало якомога м'якіше. Думаю, моє улюблене слово українською – це коли ви піднімаєте келих і кажете «будьмо». Це слово неможливо точно перекласти англійською. Я знаю, що воно значить, але коли замислююся, як його перекласти, власти, будемо жити чи треба жити. Але якщо бути в Україні і відчувати цю пристрасть до майбутнього, про яку я казала, то стає зрозумілим і значення цього слова. Тож я дуже люблю це слово.